Вареники для фронту – це більше, ніж вареники. Відроджена традиція українських вечорниць із ліпленням вареників для воїнів АТО нині набрала нового значення. Виявляється, ворога можна бити і вареником. Естафету вечорниць «Вареники для фронту» перебрала Надвірянська ЗОШ номер 2. Весь час, відколи я на сході оці події, наша школа регулярно бере участь у таких заходах, благодійних акціях, де ми збирали і продукти харчування, і одяг збирали, ну, регулярно то гроші, допомога грішми і так далі. Тобто ми це у нас планується щороку, кожен рік ми проводимо такі акції. Сьогоднішня така акція у нас перша. Цей захід, який започаткувала політична партія ВО «Свободи», вже став в найкращому змісті цього слова всенародним. І починається він із музею війни, яку представляють для всього загалу людей, а також і для дітей, воїни, ветерани АТО. Була така виставка і в Надвірянській ЗОШ номер 2, яку представляв голова районного об'єднання воїнів АТО Олег Туєшин. Я перебував у Турецьку, це під Новгородську, і перебував в селищі Кримське Луганської області. Займалися ми оперативний вивіз ранених і вбитих з полю бою. Хочу вам розказати, що в дійсності там дуже тяжка обстановка, дуже тяжка. Ворог, так як наших хлопців хоче знешкодити, так і далі продовжується. Дуже багато є великих втрат, багато хто навіть і не знає, що є втрати. От за двохнедільне перебування в Кримському ми вивезли 200 і 400. Дуже страшна зараз установка за рахунок того, що пішов оттепель звідтика і хлопці практично в метр в воді. От. І перебування наших військам дуже тяжке. Багато хто далі думає, що ця війна пройде без їхньої участі. Ні, мені здається, що тут треба далі йти всім разом і разом боротися з цим ворогом. Цей чудовий волонтерський захід єднання для допомоги воїнам української армії на передовій благословив священник Надвірнянського деканату Української греко-католицької церкви отець Ігор Шліхутка. Нехай Господні благословенні зійде на всіх нас і допоможе нам чинити благородну справу для добра і для прослави нашої держави України і на захист наших воїнів, які жертвують найціннішим своїм життям задля нас з вами, задля любові до своєї держави України. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Відроджену українську традицію у новій формі для потреб фронту і учасників вечорниць привітали керівники Надвірнянського району і міста Надвірної, населення яких у цей доленосний час стало справжнім зразком патріотизму. Мені здається, що патріотизм в Надвірнянському районі, як і колись, так і зараз на високому рівні. Ми маємо більше 400 учасників російсько-української війни, хтось вже демобілізований, хтось зараз проходить службу. Такі учасники російсько-української війни, троє їх є в числі депутатів районної ради. Так само патріотизм проявляється через волонтерську діяльність на території нашого району. Вареники для фронту – це своєрідний феномен, який зароджується тут, на Надвірнянщині, у місті і в селах, які в першу чергу з ліпленням вареників для наших захисників ми передаємо частину домашнього тепла, домашнього вогнища і тим самим від малого до великого підтримує їх, тим самим захищає територіальну цілісність нашої держави. Ідея вечорниць «Вареники для фронту» взагалі-то дуже сильна саме тим, що вона якби представляє Україну мирну, яка зараз змушена захищатись від російського агресора. Цей вареник, виліплений, зварений і законсервований смальцем і шкварками, це звернення і до світу, який повинен бачити мирні наміри України. Вареники ліпили дуже багато волонтерів. Дуже багато волонтерів їх варили на шкільній кухні, пакували у спеціальні відерка. Ліпив пироги депутат обласної ради, автор ідеї Василь Сенатович. Сьогодні ви долучилися до переможної для нас, я в це вірю, війни з російським окупантом. Сьогодні ви всі стали волонтерами і долучилися до тої перемоги, яку ми обов'язково здобудемо. Я впевнений, що якщо б ми такі вечорниці робили на протязі 25 років незалежності, і якщо б ми готувалися до війни, знаючи, що у нас такий поруч сусід,
Я впевнений, що сьогодні у нас би не було Небесної Сотні і у нас би не було війни. До вареників Надвірнянської школи номер 2 були долучені і вареники, які приготували у родинах села Гаврилівки. Але не одними варениками славні в українській очорниці. Школярі Надвірнянської ЗОШ номер 2 дали такий життєрадісний патріотичний концерт, що це лунало далеко за межі школи. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.